Дякуємо за вашу активність та відвертість. Гаряче, правда ж? І щоб вас освіжити та трішечки похолодити, ми підготували для вас мохітов. Напій майбутнього. Випивши його, ви перенесетеся в майбутнє. Він вас точно приведе до тями. Мохіто, напій майбутнього. Вітаємо вас у 2040 році на звичайній атестації звичайного вчителя. 2040 рік Олександра Петрівна Мотенську підготувалася до атестації 2040 на підтвердження першої категорії. Так вона вважає. А що з цього приводу думає атестаційна комісія ліцею? Отже, вашій увазі сценка атестація 2040. Олександра Петрівна, вважаєте, що набрала достатньо кредитів за один рік? Ви у минулому році атестувалися? Заочних дистанційних курсів протягом року. Безмежно любив вищу кваліфікацію, плюс 2000 годин просиділа у Фейсбуці. Ці години читала, теж зараховується. Так, зарплата. Чи не було проблеми з здоров'ям протягом цього року? Можливо, разом із педагогічним компонентом з ним додавали хоч якусь хвилину звичку? Єдина моя шкідлива звичка, і я не зраджую. Це кава перед сніданком, замість сніданку, замість обіду, перед сном. «2039 рік. Бачимо, завдяки вам, наш вчитель, у вашій особовій справі відзначено, що мали сильний нежить протягом 3 років. Чому не взяли лікарняну?» «Я зверталася до сімейного, потреби вінного. Крім того, у мене шкодрильна робота була запланована саме в ті дні, в усіх класах. Як я могла нехтувати таким?» 2039 рік. Бачимо, завдяки вам, наша вчительська команда зайняла перше місце в області і жіночу волейболу. А в столиці – третє і жіночу футболу. Чому не перше? Ви ж знаєте, суперники в останню хвилину забили гол. Не допрацьовано, допрацювати. Які інноваційні методи використовуєте, щоб відбити в дітей негатив та незважання вчити? За цей рік опанувала дзюдо, має чорний пояс. Небезпечно розвинена. Перевіряємо сторіночку Інстаграму. Світло маєте в наявності? Так, 50 тисяч підписників. Багато. Яку нову групу створила у вчительському Фейсбуці за рік? Ну ж, перші методичні кроки. Шукаємо. Є така. Тільки 8 тисяч учасників. Чому така мала активність? Працюю з групою тільки вночі, в день з дітьми і відвідую курс онлайн у вільний від уроків час. А коли спите? Хочу поставити запитання. Чи ніхто не бачив, куди мій сон дівався? Може, якийсь підсобці лишився? Якщо хтось побачить, кажіть, хай вертається додому. Я його чекатиму після атестації. Сон, як Wi-Fi, ловить кругом і в маршрутці, і на педраті, особливо під час перевірки зошитів. А як тільки ти у ліжку, все, точка доступу не знайдена. Чи не так, колеги, у вас? Воно то так, але Олександра Петрівна сягає наперед, не шукає свій сон. Можливо, атестаційна комісія прийме рішення на її користь. Тому найближчий рік сон не знадобиться. Галузь, виховна робота, робоча сторінка Фейсбуку. Протягом року ми провели 6 виховних заходів, 4 майстер-класи, 25 показових годин.
Знято 50 відеороликів педагогічної майстерності, але не розумію, де відеоролик, як ви перевіряєте зошити? Колего, ви що, не перевіряєте їх? Ролик тільки на моєму YouTube-каналі. На Facebook не завантажився. Великий за обсягом. Мінус 8 тисяч переглядів? Нічого, колеги. Відкриваємо YouTube-канал і що бачимо? 125 тисяч переглядів, лайків, коментарів. Нормально, ви маєте попит у вчительському Фейсбуці. Які недоліки бачите у своїй роботі? Занадто довга відпустка. Все встигаю за 56 днів. І календар не зробити, і виховний план, і презентацію до кожного року підібрати і переглянути. На камеру попрацювати, створити нові ресурси до уроків, методичні рекомендації як хоче, наш знаю. Стрімки в голові перебираю, трапляються креативні і інноваційні, і схожі підходи. Навіть встигаю днів 2-3 відпочити і цілу кастрюлю борщу зварити. Додатковий дохід мали протягом року? Навіщо вчителі 21 століття додатковий дохід? Я не встигаю за рік витратити, заробити кошти, доводиться на відсотків банк власти. Перепрошую, а ваше фотозахоплення? Перепрошую, я колег на корпоративі фотографувала безкоштовно. Це за гроші тільки видаляю фото. Якщо в когось виникає таке бажання, це не я, це вони. Уздоровчі, чому не видатили за призначення? Не було потреби для оздоровлення. Ще підходящих хвороб не підхопила за свої роки педагогічного стажу. А приступи агресії, історичний сміх, нервовий тік у гості на заході? Ви що? Такий гостинний чоловік і знати не хоче. Робота вчителя – це не робота, а суцільне хобі, яке приносить задоволення, тим паче для дружини мільйонера. До речі, ліцей має потребу в вчителях англійської мови, але на добровільних засадах. Тобто шукають вчителі зі своєю зарплатою. Не хочете вдосконалити свої професійні навички? О, так, я з радістю. У другу зміну. Ініціативна працівниця. Над яким проблемним питанням плануєте працювати у наступному навчальному році? Всі подолали. Навіть якось не цікаво. У минулому році проходили сертифікацію. Навіщо в цьому році знову атестуєтеся? Оновлю свої дані. Чим ще раз собі нагадати щодо моїх професійних компетентностей? Це ж найсолодший момент у житті кожного педагога. Окрім того, чи нам присвоїть категорію, чи ми йдемо на підтвердження, ще отримуємо компліменти про свою профпридатність. Отже, я придатний далі воювати на освітньому фронті знань. Так, ваша зброя за рік добре підточилася. Отже, колеги, виносимо вердикт. Олександра Петрівна ініціативна, комунікабельна, фізично розвинена і з небезпечним інноваційним підходом до дитячого негативу та лінощів. Працювала прозоро протягом року, не потребує перезавантаження. Атестаційна комісія вирішила підтвердити, що ви заслуговуєте на першу категорію. Приходьте через рік з новим списком ваших напрацювань. До особової справи прикріпіть письмовий, електронний, фото та відеозвіт роботи у нашому ліцеї. Не забувайте це завантажувати у Facebook, Instagram, YouTube канал. Бажаємо успіхів! Ваша зарплата з нинішнього дня залишається стабільною рівно на рік. Дякую, колеги. На такі слів і варто працювати у такому ж темпі.